Усім привіт, мої любі. Ну що ж, диво таки сталося. Є у мене така коняка, щоб ви розуміли. Ось таке листя, і це не найбільше. Це Phalaenopsis equestris, і там он дітка, яка росте на стволі мамському. Ой, і він в мене сидів дуже добре, зростав. Я його дуже довго не чіпала. Але потім побачила, що у старому горщику вже не так активно росте коріння, і гірше стало рости листя, воно трішки стало менше. Я зрозуміла, що то час його пересаджувати. Але ще й проблема в тому, що така коняка ще жодного разу не квітла. От, і після пересадки, буквально через тиждень, з'явилося багатько нового коріння, ось воно все тут росте, розростається, там і до горщику пішло. І ось по сусіднім горщикам пішло. І з'явився квітконос. Отакий він вже величенький виріс. Тому мене, коли питають, я вже все роблю правильно, воно не квітне. Інколи для того, щоб воно заквітло, треба... Не хочу наводитись. Вам треба пересадити. І це не тому, що це, о Боже, це стрес, і стрес запустить саме квітіння. Ні. Це тому, що буде... Свіжий субстрат, свіжа вода, і полив трішки зміниться у вас, ви побачите. Вона буде у новій корі швидше просихати, ви будете частіше давати нову порцію води. І це піде на краще. І насправді у затісних горщиках рослина може не тільки не рости, але й не квітнути. От тому... Пересадка може допомогти вам заквітнути, але це не є панацеєю, це не є тим методом, що якщо ви пересадите, воно 100% заквітне. Ні. Але є випадки, коли так, коли не квітне саме через те, що затісний горщик. Ну що ж, я дуже насправді чекаю, мені дуже цікаво, це мають бути альбові білі квіти. Так, подивимось, тут вже почали формуватися. Ну, наведись, який цю бутончики. Ось такі. Тож, вже досить скоро буде діло. Так, і я сподіваюся, що все-таки отакої коняки буде гарний букет, будуть гарні квіти, великі, багатько. Тому чекаємо. Ось я буду держати вас у курсі. І на сьогодні все. Дуже всім дякую за перегляд. Ой, давно я цього не казала. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і бережіть один одного. Всім сонячних днів, пишних квітіні. Пока-пока.